Дорогі друзі, шановна Україна, тоді боротьба розпочалась. Зараз ця боротьба продовжується. Вона продовжується по всій лінії фронту. Вона продовжується в Дебальцево. Вона продовжується в Авдіївці. Знаю, що президент України, Міністерство оборони, Генеральний штаб роблять все для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців і далі продовжувати цю незламну боротьбу. Не можу розкрити всіх деталей і всієї інформації, але робиться все для того, щоб особовий склад Збройних сил України був збережений і щоб обороноздатність українських Збройних сил залишалась на тому ж високому рівні, на якому вона є. Сподіваюсь, що до кінця поточного дня Верховний Головнокомандувач разом з Генеральним штабом дадуть ту інформацію, яку очікує вся країна щодо розвитку подій на фронті і щодо військової ситуації в найбільш гарячих точках, в тому числі і в Дебальцево. Робиться все для збереження життів і для утримання обороноздатності держави.